Вітаю! Роботу каналу «Відкритий» продовжує прес-центр. Тема нашої сьогоднішньої прес-конференції – на Дніпропетровщині запрацювала Рада ветеранів АТО ООС. В прес-конференції беруть участь Дмитро Кошка, заступник голови Ради ветеранів АТО ООС, лицар ордену Богдана Хмельницького, ветеран 20-го батальйону територіальної оборони Дніпропетровської області, представник ГО 20-й легіон. Олексій Корж, начальник відділу у Дніпропетровській області Міністерства у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України, ветеран батальйону «Донбас». Та Артем Хранюк, голова Дніпровської міської спілки ветеранів АТО ООС. Вітаю вас! Вітаємо! Друзі, запрацювала спілка, запрацювала рада. Розкажіть, як давно вона запрацювала і звідки з'явилася ідея об'єднати ветеранів та волонтерів? Ідея давно вже висіла в повітрі якогось об'єднання. Це, скажімо так, прийшло на заміну одному раднику губернатора, прийшла рада, коли всі мають право голосу. Тож, в принципі, ми запрошуємо долучатися ветеранські організації і створювати такий спільний комунікативний майданчик для того, щоб ми могли випрацьовувати, скажімо так, політику, да, в нашому регіоні по відношенню до ветеранів. Тобто існує якийсь, наскільки я розумію, один якийсь об'єднавчий орган, один центр, та, в якому збираються учасники війни російсько-української та волонтери. І щось вирішують. От при чому, при кому, хто об'єднав людей? Обладміністрація, при губернаторі. При губернаторі. І керує цією радою хто? Голова ради. От хто з вас мені розповість про структуру цієї ради ветеранів? Це, мабуть, Олексій. Давайте я розкажу. Структурно, як кожний дорадчий орган, а це, по-перше, дорадчо-консультативний орган, тобто, по-перше, про що ми домовилися, що у нас не буде ніяких корон. Я говорю так, як ми домовлялися, так, як воно є. І ніхто на себе не буде перетягувати там ковдру і кричати, що ми робимо більше, а хтось робить менше. Більше того, ми хотіли зробити, щоб у нас навіть не було постійного голови, і щоб на кожне засідання ми обирали окрему голову. На жаль, процедурно ми так зробити не можемо, але ми вирішили обрати на сьогодні голову на півроку, на 6 місяців. Ми подивимось, як людина працює. Якщо всіх все буде влаштовувати, ми її перезберемо на наступні 6 місяців. Тобто, я думаю, що досить часу буде, щоб за 6 місяців показати, чи оправдовує людина себе. І крім того, як структурні підрозділи, називаємо їх так, у нас є 13 чи вже 14 комітетів, в яких працюють представники наших громадських об'єднань. Кожна направленість буде окрема. Тобто, не буде так, що ми займаємося всім і врешті-решт не встигаємо нічого. Тобто, якщо ми займаємося, там, наприклад, медичною проблемою, то ми займаємося конкретно медициною і усіма пов'язаними з цими питаннями. Якщо ми займаємося національно-патріотичним вихованням, то ми займаємося цим питанням, бо ми в ньому розуміємо і ми розвиваємо цей напрям. Там спорт, там тимчасово переміщені особи, територіальна оборона, там, працевлаштування, чи так, патріотичне виховання. Тобто, на сьогодні 14 таких комітетів, називаємо їх так. І якщо хтось встигає працювати там, в двох-трьох комітетах, він працює в двох-трьох. Якщо встигає лише в одному, працює в одному. І потім за рішенням самого комітету, за обробленням всієї інформації, яка є, вона вже виноситься на загальну раду, на обговорення. І в загальному голосуванні ми приймаємо таке рішення. На сьогодні поки що у нас така процедурна частина. Звідки береться фінансування на цю раду і на виконання якихось поставлених завдань? А нас не треба фінансувати. От. Тобто питання в чому? Ми з самого початку вирішили зовсім відійти від питань фінансування і від виплат заробітних плат чи таке інше. Дивіться, в чому справа. Я розумію, що волонтер або особа, яка займається там громадською діяльністю, через якийсь час, там через півроку, рік, два, три, у кого наскільки вистачає наснаги, розуміє, що
багато часу витрачає на те, щоб займатися громадською діяльністю. І, звісно, нас влаштовує, коли ми маємо якийсь результат нашої діяльності, але коли ми боремося вже шостий рік, і не завжди ми маємо позитивний результат, то хотілося б не тільки якогось задоволення, ну, суто такого робочого, а й фінансового. Бо ми таки витрачаємо свій час, і насправді це правильно, коли за роботу людина отримує якусь фінансову винагороду. От. Тому у цій раді зібралися люди, які вже багато років займаються цією справою, і для яких ця справа стала, ну, частиною їх життя. І, звісно, питання зараз про фінансування не йде, бо ми хоч так цими проблемами займаємося. Не дивлячись на те, що хтось там державний службовець, хтось працює на комерції, або хтось там місцевій адміністрації. Питання в тому, чи займаємося ми цією справою, як за покликом душі. Якщо так, да, будь ласка, працюємо. Тобто, гроші тут, в дорадчому органі, не мають вигравати основну роль. Хто і як входить в цю раду? Як можна ввійти в цю раду? Чи вже ви не приймаєте нових членів і нові заявки? І яким чином це зробити? Я вам відповісти. До ради можуть ввійти кожна людина, яка є учасником бойових дій або волонтером. Для цього треба подати заяву на відкритому засіданні ветеранської ради. Людина виходить до нас, розповідає, хто він, як, де він був. І голосуванням приймаємо цю людину. Ну, поки що, ну, таких людей не було, тому що у нас було тільки два засідання. Але вже є деякі спілки, це, мабуть, районні спілки деякі, у яких не було інформації про створення нашої ради. І вони на наступному засіданні хочуть приїхати до нас. Ми дуже хочемо познайомитися з ним. Я гадаю, що, мабуть, більшість проголосує за їх вступ, якщо людина від серця це хоче. Я гадаю, що це прекрасно. На сьогоднішній день скільки членів налічує Рада ветеранів? Офіційно, Олексій, скільки там у нас? На сьогодні 42. Але, наскільки я знаю, до нас приєднається на наступному засіданні ще близько 10 організацій. Це місцеві? Криворізькі, Дніпропетровські, Тернівка. Павлоградські, Тернівка, ну, тобто з усієї області. Ситуація в чому? Ми знаємо, що у нас дуже багато громадських об'єднань ветеранських, але багато з них просто не працює. Тобто вони існують формально, так? Вони існують формально, і, можливо, вони б запрацювали, якщо б до них був зворотній зв'язок. Розумієте? Я не говорю зараз про карманні організації, які там створювалися заради тих чи інших цілей. Да. Ми говоримо про тих хлопців, які дійсно об'єдналися за територіальним признаком, тобто вони живуть, наприклад, десь, ну, наприклад, в Орджонікіці. Так? І зв'язку було не дуже багато, не дивлячись на те, що є спілка обласна, але зв'язок все ж таки не працював так, як він мав працювати. Ми хочемо долучити якнаймога більше обласних організацій, і щоб вони доносили до нас інформацію про те, що коїться у них на місцях. Тобто, розумієте, сидячи в Дніпрі, не завжди знаєш, що відбувається в Магдалинівці. А сидячи в Києві, не зовсім чітко орієнтуюся в тому, що відбувається в Дніпрі або, наприклад, десь в Ужгороді. Ну, тобто, ви розумієте, я розумію, да? Навіщо це питання зроблено? Комунікації. Тобто, зробивши ці дві, ну, називаємо їх так, сітки, да? Перша сітка – це комітети, які займаються конкретно своїм напрямом, і інша сітка – територіальна. Ми зможемо, об'єднавши їх, винайти механізм, як вирішити ті проблеми, які залишилися на сьогоднішній день. Ну, головне – це комунікація, оскільки дуже часто виникає така проблема, що одна ГО вже давним-давно знайшла вирішення, працює в якомусь напрямку, а багато інших просто про це не знають і вони б'ються як о стіну. Тобто тут, об'єднавшись в комітет, можна винести своє питання і, навіть не звертаючись там, да, до влади,
тут же сразу в комітеті підкажуть, як це вирішити, як закрити питання. Наприклад, які це питання? Ви вже обговорювали, ви вже, ну, я ж розумію, що ви знаєте проблеми, так, і учасників війни, і їх родин. До речі, от зараз про питання мені скажете, а наступне питання я хочу задати, чи є серед членів Ради ветеранів батьки загиблих, дружини загиблих, там, полонених і так далі? Тобто, які питання ви вирішуєте? Давайте чи одразу, збираєтеся вирішити? Давайте одразу, чи є батьки і сім'ї. У нас є і комітети, і відповідно представники і сімей загиблих, і сімей зниклих безвісти, бо вони часто згадують, що їх забувають взагалі. Це питання по зниклим безвісти, по хлопцям, котрих треба відшукати. Тобто все, що стосується, в принципі, наслідків і от цієї війни, що у нас відбувається, все намагаємось покрити, намагаємось закрити. Навіть зараз додаємо питання екології, комітет з питань екології, і цим будемо займатися. Я навіть здогадуюсь, хто цим буде займатися. Ну, доведеться, так. Да. Лицарі ордену Богдана Хмельницького обов'язково мають займатися екологією. Ні, це було забавний випадок, що губернатор, ну, як на мене, він просто омовився і чомусь сказав екологія. Ну, ми вирішили зробити і такий зловили комітет. На слові губернатора. Все-таки буде, як мінімум, буде такий талісман, і намагатимемось зробити і цей комітет теж не менш ефективним і дієвим, ніж всі інші, що у нас є. Стосовно питань, котрі ми вирішуємо, наразі ще йде стадія формування. Це по-перше, ми якісь питання розглядаємо нагальні, котрі виникають, але комітети іще доформовуються, іще придивляються, знайомляться, і на цьому тижні вже мають визначитись з головами, котрі будуть якби основними такими представниками напрямку. Як на мене, от ідея, щоб питання розбирались так тихо, спокійно, там десь, ну, з криками, шумом, звісно, в комітеті. Як в Верховній Раді? Так, ну це, скажімо так, як комітет в Верховній Раді. Ми ж ніколи не бачимо, що там відбувається. Отак і тут на комітеті там посварились, розібрались, покричали, а далі вже виноситься висновок комітету, з котрим всі згодні, чи більшість, де прийняте таке обґрунтоване рішення, воно виноситься, і тоді вже Рада розглядає, виносить, доносить до влади проблематику і свої пропозиції, як ми бачимо вирішення цього питання. Ну, і от дивіться, добре, от я те, що я зараз почула, і те, що почули наші глядачі, зібралася Рада ветеранів, так от? Хлопці, дівчата, так, які пройшли війну, які бачили її на власні очі, батьки загиблих, батьки військовополонених, при Дніпропетровській облдержадміністрації. З'явилося питання, проблемне. Ну, наприклад, ну от так, просто для прикладу. Потрібно, не знаю, там бійцю житло. Він потребує житла. Далі, що ми робимо? Що ви робите? Ну, куди ми звертаємось? Як це? Процедура така. Цим питанням він звертається до Ради. Якщо він член Ради, або не член Ради, до людини, до якої він звертається, ну, як він знайшов взагалі цю Раду. Потім це питання йде до комітету профільного, який займається цим питанням. В цьому комітеті є голова комітету, є заступник, є члени комітету. Вони більш детальніше це питання проробляють, тому що вони якось більш професійні в цьому питанні. Вони співпрацюють на прямих засадах з депутатськими комісіями обласної ради, з обладміністрацією, з департаментами, який курірує саме це питання. А потім на зібрання Ради ветеранів вони публічно обговорюються і виносяться рішення колегіальне. І приймається рішення. Якщо рішення приймається, ну, більше рішення приймається консультативне, тому що, на жаль, Рада ветеранів не може надати або там якось там так, ну, зробити так, щоб попливати так. Але ми можемо впливати на обласну державну адміністрацію, на депутатів на наших обласної раді. І під нашим якимось таким впливом вони, мабуть, десь якось
Тобто Рада ветеранів це начнуть, такий... Почнуть робити що, те, що вони і їм треба робити. Ну, якось так. Я додам, що Рада не вирішує, в принципі, локальне питання там кожної людини окремо. Тобто звертатись з питанням... людина має звертатись зі своїм питанням до там, громадських організацій, да, виносити, шукати відповідь. А вже коли громадська організація бачить, що це дійсно проблема якась, яку можна комплексно вирішити, тоді питання піднімається, ми розробляємо пропозицію, як це питання можна комплексно, в принципі, закрити за допомогою, там, як би це обласна влада могла вплинути на вирішення цього питання. І там уже з ними вирішуємо, чи можуть вони, чи зроблять вони, чи як будемо це вирішувати. З міністерством... Ми не роздаємо квартири, ми не роздаємо землю, ми не займаємось зовсім нічим таким. Тобто жодної корупції, корупційної схеми у вас немає? Жодних грошей, жодних таких операцій, нічого такого матеріального у нас абсолютно не буде. Звинувачень в тому, що ви собі купили хати, там віджали землю, ну, не вийде такого, так? Знаєте, мені б хотілося, щоб ми купили всі хати. Або землю. Ну, там нема варіантів взагалі ніяких. Ну, там, мабуть, ні заробити, ні вкрасти, нічого подібного. Ми навпаки намагались зробити такий орган, котрий неможливо буде ні в чому звинуватити. Ну, почекайте, ви ж знаєте наших людей, що знайдуть привід завжди. Сказати можна, а от де-факто воно довести нереально. З Міністерством ветеранів у вас буде якийсь зв'язок, чи є, чи якось ви будете співпрацювати? У нас вже був перший контакт. Так, у нас був, вже було, можна сказати, два контакти навіть було з Міністерством ветеранів. Тобто ми, як новостворена рада, поспілкувалися з Радою ветеранів при міністерстві. Я так розумію, що первісно до Ради при міністерстві було не зовсім правильно донесена інформація. Тобто, хто ми, що ми, чи рвемося ми до влади, чи якось інше. Бо хлопці приїхали досить так агресивно настроєні. Це громадська рада. Так. Так. Ми, звісно, трохи посварилися, трохи кожен висказав свою думку. Ні, ми не побилися, на що воно треба. Ні, була класна дискусія. Так, да, була класна дискусія з емоціями. Можливо, воно так і потрібно було, щоб зразу той пар, який накопичився десь, він виплеснувся. І другий, я був декілька днів тому у Києві, в міністерстві на колегії. Ми виступали, спілкувалися з першим заступником міністра, ще раз оголосили, що у нас є така рада. Хочу сказати, що така сама рада створена була через буквально 2-3 дні у Рівному. Така сама рада. І зараз створюються ще 3 такі ради по інших областях України. Я думаю, я маю надію, що якщо ми будемо мати такі органи в кожній області, вони будуть спілкуватися між собою і взаємодіяти саме з такою радою при міністерстві або напряму з міністерством, це вже не має великого значення, то ми будемо мати той самий зворотній зв'язок, щоб розуміти, а що ж коїться у нас по всій Україні. Ну, ви розумієте ситуацію, так? Наприклад, в одній області вирішено там питання землі, ну, наприклад. Да? Ну, да. Там болюче таке питання, всі до нього повертаються, хоча я, наприклад, вважаю, що питання землі – це провокація. Насамперед, там, з 14 чи 15 року – це таки провокація. А два раба? Два раба немає. От чесно вам скажу, дві кішки маю, два раба немає. І, мабуть, мені немає їх де буде селити, тобто я від них відмовлюся, навіть якщо мені запропонують. От, бо ми ж карателі, тому... Ви можете дуже сильно карати рабів, я розумію, це зараз конвенція з прав людини. Бачите, я таки ще і в чорному продовжую ходити, незважаючи на те, що вже всі в зеленому. Але повернемося до роботи Ради. Про що я хотів би сказати? Що маючи недотичні до грошей Ради, які будуть працювати в тій чи іншій сфері своєї громадської саме діяльності, ми зможемо ці проблеми... не просто відрізняти одну від одної, а й бачити якісь варіанти вирішення цих проблем. Якщо десь, наприклад, там, ну не знаю, наприклад, в Ужгороді, чи в тому самому Рівні, чи в Вінниці,
ми побачимо, як ці проблеми вирішуються, як вони вже вирішені, ми можемо сказати, о, шановні, шановна громада, дивіться, у нас є, наприклад, область, в якій ця проблема вирішена. І це можна взяти як пілотний проєкт і далі розповсюджити по всій Україні. Ну, зважаючи на ті фактори, які є в тій чи іншій області. Я думаю, це класно, це взагалі супер. І крім того, наші ж проблеми не зникають зовсім. Так, ви розумієте? Ми хворіємо після поранень, у нас є проблеми там із роботою. У нас, я маю на увазі, ветеранську спільноту. Да. Є проблема із дітьми, яких треба навчати, є трудова профорієнтація. Дуже багато питань, чи, наприклад, не знаю, фейк чи ні, вчора вийшла стаття, що начебто новий майбутній керівник медичних військ сказав, що на сьогоднішній день у нас контузії, це вже не важкі бойові травми. Ну, я можу доповнювати. Так вийшло, що я з 2014 року був начмедом, тобто начальником медичної служби двох бригад, 17-та танкова та 53-та. І так саме є, тому що учора я дзвонив до свого товариша, який працює в Генеральному штабі. Він був моїм начальником медичної служби саме сектору Б під Іловайськом, коли ми евакуацію робили. І він каже, що саме так є така пропозиція, але був стіл, де залучили саме професійних лікарів, як цивільних, так і військових. І саме вони заперечили, тому що акабура тарама, як вона зветься в медичному там яких літературі, да, а там контузії, вони дуже важкі травми. Патогенез цих травм ще не визначений. Це взагалі здається, що ми саме українські українські поранені, які ці травми отримали, на них, мабуть, пишеться зараз багато научних робіт. І саме патогенез і подалі дії, які кабура травма робить з людиною, це ще не зрозуміло. Тому кабуру травму оставили. І поки що так. Але Олексій сказав так само є, що мабуть будуть це щось з цим робити, тому що економія як в медичній сфері, так і взагалі економія по всій Україні, тому що грошей нема. Люди бідкаються. Так. І будуть економити на усім. Тут сам бачу на здоров'я громадян, які захищали цю державу. І це, мабуть, саме неприємне. Тому що це дуже болюче і дуже велика смертність людей після поранень взагалі, а кабура травм, та і взагалі після так посттравматичних психологічних розстройств, які були після війни. Ну, війна ще не закінчилася, вона ще триває, тому питання накопичуються, їх стає все більше і більше, і комусь їх потрібно вирішувати. Якщо держава не справляється, то з'являються отакі от ради ветеранів і громадські організації, які беруться за це. Ви знаєте, в Данії є дуже такий цікавий приклад. Вони стимулюють створення громадських об'єднань, тобто об'єднання громадян за тими чи іншими напрямками. Тобто держава стимулює, щоб суспільство давало напрямки, куди державі рухатися у вирішенні тих чи інших проблем. І коли ми чуємо, що, як же ж я зараз процитую, що у вас буде 3 чи 4 зібрання, після цього ви перестанете працювати, ви розбіжитеся і так далі. Я дуже б хотів з цією людиною поспілкуватися через 10-20 наших зібрань і сказати, що, шановний, я радий, що в тебе були такі сумніви, і я буду дуже радий, якщо воно буде далі працювати, чесно. Бо я за 6 років дуже багато чув негативу з приводу того, чого ви не професіонали, чого ви лізете туди, де має працювати держава. Але ж, звертаючись до Конституції, ми бачимо, що саме громадяни мають давати напрямки своєї держави і определяти політику, куди йде наша держава.
Тобто, якщо ми причетні до цієї війни, якщо ми причетні до того, що ми її якось намагалися захистити в міру своїх знань, там, спроможностей і так далі, да? Бо ну, там, механіки, вчителя, лікарі пішли на війну і стали там військовими, і якось у нас вдалося, розумієте? То чому ви не можете взяти? То, мабуть, ми, повернувшись у наше цивільне життя, ми і тут можемо принести користь. Але ж знову таки, без розмахування флагами, без корон, без... Без автоматів, знову ж таки. Ну так, іноді. Хоча іноді дуже хочеться, ви розумієте. Але це ж все-таки, ну, емоції не повинні нам заважати плідно працювати. Тим більше у нас всі вважають себе фахівцями і вважають, що розуміють, що з ветеранами трапилось, що з ними відбувається. При тому, що і серед нас є люди, котрі не вірять в ПТСР. Це в мій огород камінь. Ага. Да, тобто ми ще самі розбираємо, що з нами трапилось. Да? Нам з боку кажуть, що все, ми знаємо, ми вам зараз зробимо як краще. І роки йдуть, а щось покращення не видно. І рухаємось ми, здається, не туди. Тому, як на мене, ми маємо знову взяти відповідальність в свої руки. Ну, бо хто, як не ви? Самі зайнятися собою, зайнятися державою і рухом її у вірному напрямку. Скажіть, будь ласка, якщо можна коротенько, досвід інших держав, так, там, не знаю, Америка, так, весь час майже в війні, так, Ірак, Іран, там, інші країни, ви будете переймати, чи ви будете методом там, спроб і помилок власних йти до своєї мети? У нас багато представників, кожен займається чимось своїм, багато хто вже переймав досвід багатьох країн, хто просто вивчав, хто їздив, навчався, дивився, розбирався. І от рада для того і потрібна, щоб ми там обмінялись досвідом, щоб коли нам чогось не вистачає, ми змогли між собою поспілкуватись. Тобто кожен з нас отримує загальний обсяг, який є у кожного. І все у нас буде добре. Ну, така толока, знаєте, як традиційно було в Україні. Всі збираються і разом роблять. От ми хочемо зібрати всіх, хто якимось чином пов'язаний, якось допомагає ветеранам, якось допомагає військовим. І разом робити так, як це треба робити. Я дякую вам за те, що ви прийшли, я дякую за те, що ви зібрали цю раду ветеранів і сподіваюся, що ніхто із нас не забуває отой лозунг, оте гасло «Свій до свого по своє». Тому що ми один одному маємо підставляти плече, бути поруч і будувати цю країну так, як ми цього хочемо. І якщо хлопці і дівчата, які повернулися з війни, відклали автомати, це не означає, що вони мають сидіти вдома і бути диванними експертами. Гуртуйтеся, беріть відповідальність за себе та свою країну, і все у нас буде добре. На цьому робота прес-центру закінчується. Дякую, що були з нами. Не переключайте, канал відкритий.